Привіт! Вітаю тебе на каналі про продажі. Якщо ти ще не підписаний, то підписуйся для того, щоб не пропускати останні новини. Наше відео сьогодні буде покроковою інструкцією, як запустити холодний аутріч через LinkedIn. Також я вам розкажу про секрети, як збільшити конверсію ваших кампейнів з холодних продажів в LinkedIn. І це ми сьогодні зробимо за допомогою українського інструменту Dreepify. Отже, сьогодні ми з вами зробимо огляд і інструменту, і всього процесу з холодного аутріча. Спочатку ми з вами розберемося з навігатором. Я вам розкажу, як дуже швидко відфільтрувати релевантну для вас персону. Я рекомендую завжди відпочинати від більшого до меншого. Отже, ми беремо з вами спочатку аккаунт-фільтри, проставляємо всі релевантні критерії для вашої компанії, наприклад, ревеню компанії, її розмір, де вона знаходиться, локація компанії. Це може бути як регіон, так і окрема країна, так і окреме місто. Особливо це релевантно тим, хто планує, наприклад, роудшоу, кудись їхати. Також ви вибираєте, наприклад, розмір певного департаменту. Якщо ви хочете робити пропозиції щодо аутстафу, ви бачите, що в компанії є інженіринговий департамент, це означає, що в них є потреба в наймі людей тощо. Тобто ви заповнюєте всі фільтри і далі вибираєте ці компанії і переходите в розділ «Ліди». Я вам сьогодні покажу на своєму прикладі. Я зараз шукаю бізнес-девелопмент-менеджера собі в команду. Це можна робити не тільки для продажів, а також для хайрингу. Тому я хочу доєднати всіх людей, які працюють в сфері сейлз, наприклад, в країні Бельгія або саме в Брюсселі. Що я роблю? Я обираю розмір компанії, бо я хочу, наприклад, хайрити людей, які вже працюють в доволі великих компаніях. Я можу обрати саме функцію. Якщо я не хочу обирати окремі позиції, я можу обрати одразу sales або business development і включити сіньорність людини. Тобто я не готова брати entry level, але і не оунерів, партнерів чи дуже experienced manager, чи там директорів, тому я хочу обрати виключно experienced менеджерів. Далі я вибираю регіон, люди, які щось публікували в LinkedIn протягом останніх 90 днів. Мені ще це потрібно, тому що коли ви аутрічите саме через LinkedIn, критично обрати людей, які там активні, для того, щоб не впливати свої ліміти на людей, які не використовують LinkedIn. Далі я копіюю собі ссылку саме цієї пошукового запиту і перехожу в Dreepify. Тут в мене вже є кампейн, який я до цього запускала. Тут показує, скільки лідів вже отримали мій invitation, яка кількість людей в секвенсі, який в мене в середньому acceptance rate. Він в мене доволі великий, 52%. Також тут є такий загальний дешборд, який показує статистику за моїми всіма кампейнами. Що мені подобається, він також показує всі нещодавні активності, які були зроблені з самого мого профілю. Я хочу саме зараз створити новий кампейн. Тому я заходжу в кампейни і створюю новий кампейн. Додаю лідів. Ви можете їх додати або окремо скопіювавши профілі в LinkedIn, або залити CSV-файл. В мене це LinkedIn пошук. Далі я створюю секвенс. Що класно, що Dreepify одразу тобі дає різні варіації кампейнів, які ти можеш використовувати для свого аутріча. Тобто це може бути кампейн з lead generation, ти можеш його переглянути і подивитися, що саме він тобі пропонує. Тобто ти можеш відправити повідомлення, endorsити скіли, view profile, ще раз відправити повідомлення і тощо. І це дуже зручно, особливо для тих, хто тільки розпочинає холодний аутріч, мати такий гайдлайн і підказку того, що потрібно робити. Але давайте створимо з вами кампейн з нуля. І далі ви фактично будуєте в форматі конструктору ті степи, які ви хочете. Отже, Dreepify – це інструмент омніканального аутріча, тобто ви можете використовувати як LinkedIn, так і імейли, доєднуєте свою робочу пошту, ви можете комбінувати, робити тільки імейл, тільки LinkedIn, або робити різні степи один за одним. Я зараз роблю виключно LinkedIn аутріч для того, щоб вам розповісти про весь функціонал, тому що він дуже класний і хочеться на це звернути увагу. Я хочу спочатку дати view profile. Чому це важливо? Тому що, особливо, коли ви робите холодну річ, дуже класно спочатку зайти на профіль людини, щоб людина побачила, що ви спочатку десь її якось знайшли, а не просто так відправили invitation request. Додати в друзі. Send and buy. Далі тобі пропонує Dreepify розділити
твої дії, в залежності від того, якщо людина не прийняла твою пропозицію, або якщо вона її прийняла. Якщо вона не прийняла твою пропозицію додати струсі, ти можеш одразу запланувати withdraw invite, що дуже зручно, тому що постійно потрібно відкликати ваші invitation реквести більше ніж через 30 днів. Після того, як ви відправляєте повідомлення, ви можете також додати будь-які додаткові степи. Це може бути повідомлення, ви можете використовувати будь-які персоналізацію. Також ви можете додавати різного роду персоналізацію з профілю людини. Це дуже зручно, тому що ми пам'ятаємо, що ми будуємо холодний аутріч, враховуючи персоналізовані аспекти ваших людей. І чим більше персоналізовані ваші будуть повідомлення, тим більше вірогідність збільшити конверсію вашого аутріча і на connection request, і на reply rate, і так далі. Ваше повідомлення має складатися максимум з двох речень. В моєму випадку це буде, наприклад, що ви можете використовувати декілька повідомлень, класно, коли це 3-4 степи, тому що люди зазвичай відповідають десь на третє повідомлення. Єдине, що в LinkedIn рекомендація це робити з трішки більшим діапазоном днів, ніж в мене. Що ви ще можете додати, і це доволі класно допомагає збільшити конверсію, це додати інші торкання вашого потенційного клієнта. А також можна автоматизувати лайк-пост. От я, наприклад, це в минулому кампейні автоматизувала, і люди самі мені пишуть, кажуть: ой, дякую, що ти лайкнула мій пост, мені дуже приємно. А на цьому я хочу завершити, наприклад, цей кампейн. Я не хочу далі відправляти повідомлення, але ви тут не обмежені, і ви можете будувати сіквенси, скільки вам буде необхідно, стільки степів додавати, скільки вам буде необхідно. І отут я перейду до реально дуже крутого функціоналу. Я знаю, що він є не в усіх інструментах. Ми не забуваємо, що в LinkedIn дуже багато людей, які створюють свої профілі, але потім його не використовують. І вам потрібно цих людей видалити з переліку, тому що ви будете просто зливати на них свої ліміти. Отже, по-перше, що ви можете зробити, це в LinkedIn Sales Navigator вибрати людей, які останнім часом постали в LinkedIn. Друге, що ви можете зробити, ви можете прибрати людей, в яких немає профілю, фотографії профілю. Ви можете прибрати людей, в яких менше ніж 500 коннекшенів. Це також показник того, що людина, в принципі, має невеликий нетворк, і вірогідність того, що вона вас додасть, вона буде не дуже великою. І save and launch. Ви можете створювати багато кампейнів. Єдине, що ми маємо завжди пам'ятати, це ліміти. Якщо у вас не так давно створений профіль, та ви не дуже активно їм користувалися, ви можете додавати в середньому до 100 коннекшенів в тиждень. Платний аккаунт, тобто платний Sales Navigator, дозволяє вам збільшити це. Плюс, якщо у вас активний профіль, у вас активний Social Selling Index, ви постійно використовуєте LinkedIn для взаємодії і так далі, ви можете мати десь 150 інвайтів на тиждень. Вам одразу Dripify підказує певні ліміти, які ви маєте використовувати. Будь-яку нестандартну активність LinkedIn фіксує і може вас заблокувати. Ви можете проставити робочі часи, коли ви хочете, щоб відправляли ваші кампейни. LinkedIn, в принципі, ви можете відправляти щодня, тому що люди активні в LinkedIn і це соціальна мережа, вони активні і в вихідні, і в робочі дні. Тут також є класна бібліотека секвенсів, тобто ви можете додавати нові темплейти, які ви будете використовувати, і ділитись цими темплейтами зі своєю командою. Класна річ це withdraw pending invitation, тобто ви можете відкликати ці запити, які ви відправили, і люди не прийняли. Але час від часу потрібно трішки чистити цей перелік контактів, і це можна зробити автоматично тут. Мені це подобається. Отже, якщо дуже коротко, це функціонал Dripify, який вам дозволяє робити омніканальний аутріч через імейл, через LinkedIn. Мені дуже подобається функціонал саме LinkedIn, тому я вам про це сьогодні розповіла. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Підписуйтесь та залишайте свої коментарі під відео. Буду рада зробити огляд на інші інструменти. Щасти!